Всім доброго дня! Мене звуть Тетяна, я вас вітаю на каналі Флоріум. В нашому інтернет-магазині найбільша колекція півоній в Україні, а можливо навіть і у Європі. Асортимент нараховує більше 140 сортів. Півонії з Нідерландів, з Китаю. Ми особисто їздимо до наших постачальників, відбираємо саджанці, контролюємо їх якість. Наприклад, минулого року ми їздили на пошуки нових постачальників в Китай, де домовилися про продаж в Україні ексклюзивних сортів деревоподібних півоній. Ми обожнюємо ці квіти, тому вирішили створити відео і розповісти, як правильно саджати, доглядати за цими розкішними квітучими кущами. Отже, поїхали! Півонія. Значення цієї квітки – любов, багатство та процвітання. Саме з Китаю півонії почали свій тріумфальний хід по інших країнах та континентах. Витривала і невибаглива рослина з розкішними квітами. В сезон цвітіння півонії домінують в будь-якому квітнику. Цвітуть протягом місяця, це травень, червень, в залежності від сорту. Але завдяки листві декоративність продовжується до зими. Як з цього різноманіття обрати саме вашу квітку? Давайте розглянемо види, подивимось, які особливості по догляду і в зовнішньому вигляді. Трав'янисті півонії – найчисленніша категорія. Вони улюбленці садівників завдяки ефектному зовнішньому вигляду, невибагливості у догляді, високої морозостійкості. У період цвітіння півонії дарують неповторний аромат, а після радують око мереживною формою листочків. Деревоподібні півонії мають товсті прямостоячі стебла і з часом утворюють чагарники. В перші роки ростуть повільно. Розмір дорослого куща біля 2 метрів. На відміну від трав'янистих півоній, раніше зацвітають. Ширша кольорова гама, квіти більшого розміру. На кущі їх багато, а кількість щорічно збільшується. Квіти прості, махрові, напівмахрові. В морозні зими можуть підмерзати пагони, тому потребують захисту. І то півонії – це гібрид, отриманий в результаті схрещування трав'янистої та деревоподібної півонії. Він поєднав їх найкращі якості. Саме тоді світ дізнався про жовті півонії. Які особливості? Кущ невеликий, до 1 метра. Добре тримається форма. Яскраве зелене листя, яке змінює колір восени на червоний. Квіти великі, десь 20 см. Їх розмір збільшується з віком куща. Завдяки високої зимостійкості та легкому розмножуванню і то півонія набирає високої популярності у садівників-початківців. Всі півонії люблять сонце. Чим більше сонця, тим яскравіше будуть квіти. Але в розсіяному сонячному світлі півонія довше буде квітнути. Забезпечте захист кущу від протягів та сильного вітру. Саджанці півонії у пакеті для підтримування вологості коріння використовують торф або мох сфагнум. Трав'янисті півонії у торфі мають потужні коріння, саме з них йде живлення і починають рости пагони, бруньки живі, їх декілька. Деревоподібні півонії з Китаю бувають кореневласні та привиті. Привиті заквітають набагато швидше, ніж кореневласні. Наш інтернет-магазин продає саме привиті трьохрічні саджанці. А це означає, що вони можуть зацвісти в перший або на наступний рік після посадки. Саджанці мають декілька пагонів довжиною від 15 до 40 см. На них утворюються бруньки, тому пагони повністю не зрізають. І то півонії мають декілька бруньок та коренів. Коріння товсте, бруньки живі. Якщо є якась пліснява, гниль, треба зачистити до здорової тканини, обробити зріз. А краще потримати у розчині фунгіциду, наприклад, Максим, фундазол. Перед посадкою у ґрунт також можна потримати у розчині стимулятора кореноутворення.
профілактично обробити фунгіцидом. Посадку півонії проводять у два періоди – з середини березня по кінець травня або з середини вересня по кінець листопада. Якщо бруньки не прокинулись, то саджанець можемо зберігати в холодильнику або в темному приміщенні, де температура коливається від 0 до 3 градусів тепла за Цельсієм. Коріння повинно бути у вологому торфі, можна мох сфагнум використовувати, а зверху герметичний поліетиленовий пакет. В цих умовах з'являються смокчуючі коріння, а надземна частина ще в стані спокою. Якщо бруньки прокинулись, як у мене, то ми можемо тимчасово висаджувати в контейнер, а вже через місяць-два саджаємо, робимо перевалку у відкритий ґрунт. Півоня довгий час може знаходитись в контейнері, якщо у вас немає місця на ділянці або ви плануєте посадку восени. Як саджати півонію на прикладі деревоподібної, я вам зараз продемонструю. Контейнер у мене 20 літрів, але якщо плануєте більше року тримати півонію, то беріть більшого розміру. Якщо мова про відкритий ґрунт, то посадкова яма повинна бути приблизно 70 квадратних сантиметрів. Півонія нарощує потужну кореневу систему, і не треба забувати, що це рослина-довгожитель. Період її життя може сягнути 50 років. Для відведення зайвої вологі потрібен дренаж. Я використовую керамзит, але це може бути бита цегла, гравій, пісок. Шар дренажу 10-15 см. Ґрунт живильний, дренований. Дуже добре суглинок з компостом. Я готую суміш. У мене садовий ґрунт – це чорнозем, нейтральний торф та біогумус. Все перемішую. Моя півонія буде зростати в контейнері, тому я приготую добрива. Суперфосфат, мінеральне комплексне добриво. Заповнюю на 2/3 контейнер ґрунтосумішу. Роблю невеличкий горбок, на який розміщую саджанець півонії. Розправляю коріння. Зверху висипаю ґрунтосуміш і додаю добрива. Роблю так, щоб добрива не торкалося коріння. Зверху ще ґрунтосуміш. Потім поливаю. Коли вся волога піде в ґрунт, я додаю ґрунтосуміш до рівня кореневої шийки, тобто не заглиблюючи. Притрамбовую. Контейнер розміщуємо на світлому місці, де плюсова низька температура. В таких умовах краще розвивається коренева система, а брунькам достатньо сонячного світла. Ітопівонія. Ми її саджаємо, щоб всі бруньки дивилися вгору. Вони, бачите, на різному рівні, то ми саджанець розміщуємо трошки під кутом, так, щоб всі бруньки були під землею. Заглиблюємо десь на 3-4 см. Взагалі, після посадки шар землі десь 5 см, тому що з часом ґрунт трохи просяде. Як саджаємо трав'янисту півонію? Як і деревоподібну. Бруньки, з яких підуть пагони, дивляться вгору, але дуже важливо, ми її заглиблюємо десь на 5 см. Своєчасно проводимо полив, особливо якщо рослина в контейнері. Не даємо цвісти, хай всі сіли йдуть на кореневу систему, на її розвиток, для того, щоб був густий і потужний кущ. Якщо добрива використовували в контейнері або в посадковій ямі, то в перший рік підгодовувати більше не потрібно. Якщо бажаєте бути справжнім художником, доповніть свою клумбу або садок композиціями з півоній. Переходьте на сайт florium.ua, де ви можете замовити найбажаніші сорти півоній. До речі, на кожен саджанець діє гарантія 3 роки. Ви можете не хвилюватися за свої кошти. Доставка
по всій території України новою поштою та Укрпоштою. Наразі у мене все. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео. До нових зустрічей!